Що слід розуміти під умовно-достроковим звільненням? Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що є омріяним для багатьох із вас – це умовно-дострокове звільнення. Умовно-дострокове звільнення – це інститут, який дозволяє вийти на свободу раніше визначеного судом строку. Чому такий інститут існує? Тому що держава, вона поміщає особу у в'язницю не лише як кару, а для того, щоб людина змінилася, стала краще і виправилась. І безперечно, всім відомо, що людина може змінитися або швидко, або довго. І от саме для тих випадків, коли людина змінилася, не буде більше вчиняти злочинів, не хоче це робити, хоче жити нормальним життям, і передбачається умовно-дострокове звільнення. Як отримати умовно-дострокове звільнення? Законодавством визначені підстави, за наявності яких у засудженого виникає право на умовно-дострокове звільнення від відбування покарання, які закріплені статтею 81 Кримінального кодексу України. Я думаю, кожен із вас обізнаний з цими положеннями закону. Ми знаємо, що базові підстави для застосування умовно-дострокового звільнення, вони закріплені у Кримінальному кодексі України. А процедура закріплена у Кримінально-виконавчому кодексі України. Доволі нескладно, якщо подивимось на кодекс, ми бачимо, що для умовно-дострокового звільнення потрібно дві основні підстави. Перше, ви бачите це на екрані, це відбуття певної частини строку покарання. Ця частина, вона чітко визначена законом і залежить від злочину, який вчинила особа. Якщо це, приміром, особливо тяжкий злочин, а я нагадаю, що тяжкий злочин визначається не тим сроком, який призначений судом, а тим максимальним строком, який визначений у санкції статті Кримінального кодексу України. От якщо особа відбуває покарання за особливо тяжкий злочин, їй треба відбути 3/4 строку покарання. Якщо особа раніше звільнялася умовно-достроково і знову вчинила злочин в період невідбутої частини покарання, теж необхідно відбути 3/4 покарання. Так само і для тих осіб, які відбувають покарання за корупційний злочин, законом встановлено максимальний термін для застосування умовно-дострокового звільнення – теж 3/4 покарання. А ось друга підстава, вона прописана не зовсім чітко. Закон говорить, що особа має довести своє виправлення. Яким чином довести? Позитивною поведінкою і відповідним ставленням до праці. І ось цей критерій, він найбільш такий важкий до сприйняття. Тому що і засуджений, і адміністрація дуже часто не розуміють, яким же чином виміряти, що особа довела своє виправлення. Зрозуміло, що починати готуватися до умовно-дострокового звільнення потрібно ще з перших днів перебування в колонії. Що можна зробити для цього? Перше, дуже просто – ознайомитися з правилами і дотримуватись цих правил. Тому що із цього все починається. А вже потім говорити про активну участь у трудовій діяльності, отримувати заохочення. Чому заохочення важливі? Тому що суд, який врешті-решті буде приймати рішення про умовно-дострокове звільнення, він буде вимагати, щоб довела адміністрація, документально підтвердила зміни в поведінці особи. А як це зробити? Документами. Документами, що людина працювала. Або навпаки, документами, що людина не працювала. Документами, що вона добре себе поводила, і це будуть заохочення. А ось другий критерій, він в законі прописаний ніби і чітко, але з іншого боку не зовсім. Закон говорить, що треба довести своє виправлення добросовісною поведінкою і сумлінним ставленням до праці. І ось тут і починаються проблеми. Як показати, що ти добре себе поводиш? Як показати, що ти нормально ставишся до праці? Дуже складно. Але ми повинні пам'ятати, що суд, який і приймає остаточне рішення, він хоче бачити документи, які підтверджують ту або іншу обставину. Якщо людина працює – документ, що працює. Якщо не працює – чому не працює. Так само хороша поведінка – дайте, будь ласка, заохочення. Погана поведінка – тоді доведіть і дайте матеріали на стягнення. І тому бажано не лише виконувати ці правила, а й кожного разу вимагати фіксування певних позитивних змін. І ще можна додати інші матеріали. Якщо ви брали участь
в період відбування покарання у діяльності самодіяльних організацій, працювали з неурядовими організаціями. Всі ці документи потім стануть для вас в нагоді, щоб довести, що ви змінилися і виправили. Щодо ставлення до праці. Ми знаємо, що в установах є два типи праці. Одна – це безоплатна, з порядку черговості, і це робота із благоустрою в установах. Це праця, в якій особа зобов'язана брати участь, хоче вона чи ні, але вона має за графіком відпрацьовувати. І відмова від цієї праці однозначно буде свідчити про те, що людина не змінила ставлення до праці. Інша праця – на виробництві або на якихось об'єктах. І ось тут треба обов'язково, щоб був зафіксований факт вашої роботи. Якщо ви з якихось причин не працюєте, це також треба доводити документально. Можливо, вам не надали можливості працювати, можливо, ви хворіли, можливо, у вас є не та кваліфікація, яка вимагається, або ви навчаєтесь зараз. Тобто всі документи по вашій поведінці, вони і свідчать в сукупності, що особа виправилась. І доволі часто адміністрація вимагає подання ще двох довідок. Довідка про те, що після звільнення у людини буде місце проживання і буде місце роботи. Ці довідки також не потрібні адміністрації, ну от абсолютно лише їй. Це також додатковий аргумент для суду, щоб людину звільнити умовно-достроково і показати суду, що після звільнення у неї основні проблеми вирішені. Тому тут також треба намагатися налагодити зв'язки на свободі, відшукати місце проживання і вже з цими документами подавати заяву до суду. Особливості умовно-дострокового звільнення неповнолітніх. Якщо подивитися в цілому, абсолютно тотожні аспекти, лише для неповнолітніх встановлюється законом трішечки зменшена вимога до відбуття частини строку покарання. От, приміром, якщо дорослий засуджений за особливо тяжкий злочин, ми знаємо з вами, що 3/4 покарання йому слід відбути. Для неповнолітніх це буде 2/3. Так само і за тяжкий злочин буде половина. І таким чином на один порядок неповнолітній має відбути менше. Але ті умови, як доведення свого виправлення, інформація про поведінку, її фіксація, вона залишається на тому самому рівні. Єдине, на що б я хотіла ще додатково звернути увагу, що неповнолітнім вважається той, хто вчинив злочин у неповнолітньому віці. Тобто, якщо навіть людина провела 7 років і зараз їй 25 в установі, але злочин вона вчинила у неповнолітньому віці, вона має відбути ту частину строку покарання, яка передбачена саме для неповнолітніх, тобто трішечки менше. Роль спостережної комісії та установи виконання покарань у процесі умовно-дострокового звільнення. А тепер трішечки до процедури. Є у вас документи в особовій справі відповідні, відбули ви частину певну строку покарання, адміністрація вас заохочувала і вирішила клопотати перед судом про можливість умовно-дострокового звільнення. Ви пройшли так звану комісію засідання, вас викликали, розказали про те, які зміни відбулися, і потім ви чекаєте, коли матеріали підуть до суду. Одразу зверну увагу, що адміністрація установи зобов'язана протягом місяця з дня відбуття строку покарання розглянути це питання і потім протягом місяця з моменту розгляду направити їх до суду. Але є іще одна інстанція, яка погоджує це подання установи. А точніше, інстанція, яка зобов'язана вносити спільне з установою виконання покарань подання до суду про звільнення від відбування покарання. Це спостережна комісія. Що таке спостережна комісія? Вона являє собою напівгромадське об'єднання. Вона утворюється при кожному органі влади, в кожному районі існує своя комісія. І вона, безперечно, є і в тому районі, де розташована установа виконання покарань. Спостережна комісія складається на сьогодні не менше із 50% – це представники неурядових організацій або окремі громадяни, а інші, як правило, це представники саме органу влади. І ось ця спостережна комісія, вона погоджує клопотання і виходить зі спільним клопотанням. Ми потім поговоримо трохи пізніше, як діяти у тих випадках, коли адміністрація
вносить позитивне клопотання, а спостережна комісія не хоче його підтримувати. Але, як правило, ця комісія, оскільки займається контролем за дотриманням прав і законних інтересів засуджених, вона погоджує всі подання, спрямовані на полегшення і зміну умов на краще для таких осіб. Порядок розгляду судом клопотання про умовно-дострокове звільнення. Якщо ми відкриємо Кримінально-процесуальний кодекс України, то побачимо, що там доволі чітко окреслений порядок розгляду подань установи виконання покарань щодо дострокового звільнення. Все дуже просто. Направляється спільне погоджене зі спостережною комісією подання від колонії, направляється особова справа, в якій є всі матеріали, про які я говорила. І суд приймає рішення за участю прокурора. Там може бути присутній і засуджений, там може бути присутній і адвокат засудженого. І про це слід пам'ятати, тому що це дозволить проконтролювати, яким чином забезпечується дотримання прав особи, яка звільняється, на стадії судового розгляду. Крім того, я хочу звернути увагу ще на одну таку обставину. Останні зміни до Кримінального процесуального закону, вони дозволили засудженим самим звертатися або через адвоката напряму до суду для того, щоб застосували умовно-дострокове звільнення. Приміром, якщо у вас складається враження, що адміністрація колонії необґрунтовано вам відмовила, ви можете не відмову оскаржувати, а ви можете звернутися до суду самі і просити суд зі своїми аргументами звільнити вас умовно-достроково. Тому процедура проста, як правило, рішення приймається по матеріалам особової справи в одному засіданні, але якщо ви не впевнені, давайте залучайте адвоката і щоб він представляв вас під час розгляду цих матеріалів. Які складнощі можуть виникнути при умовно-достроковому звільненні та чи можливо їх вирішити? Складнощі виникають всюди і завжди. Вони є. Питання лише в тому, наскільки їх багато або мало. Є типові процедури, є типові складнощі, з якими можна і слід боротися. Перше – це ті, що виходять від самої особи. Дуже часто люди, коли приїхали в установу виконання покарань, з перших днів починають не знати, що робити, у них є там якесь незадоволення, протидія адміністрації. І, безперечно, в такому випадку людина отримує дуже багато стягнень, які потім або важко зняти, або суд може у будь-який час сказати про те, що у нього були стягнення, тому ніякого умовно-дострокового звільнення. Тому перше правило, як вирішити проблему, це дотримуватись установлених правил поведінки. Можливо, вони вам видаються і несправедливими, і якимись неправильними, але це єдиний документ, затверджений для всіх без винятку осіб. На свободі потім можна буде їх не дотримуватись, але у в'язниці, на жаль, доводиться. Друге, дуже часто кажуть про те, що адміністрація, вона ставиться не дуже добре до конкретної особи, і тому дає їй стягнення і не дає їй заохочення. Дивіться, за Кримінально-виконавчим кодексом України зараз змінено порядок застосування тих же заохочень. Фактично, щомісяця адміністрація установи, відповідна комісія, зобов'язана розглядати поведінку кожної особи і мотивовано говорити, оцій ми даємо заохочення, а цій не будемо. І чому? І якщо ви бачите, що все йде до того, що до вас упереджене ставлення, потрібно або на цьому етапі оскаржувати незаконні стягнення, на вашу думку, через суд, або звертатися до суду із самостійною заявою про застосування умовно-дострокового звільнення. До речі, у практиці були такі випадки, коли суд звільняв особу умовно-достроково і при цьому писав, що він не бере до уваги от ті стягнення, які накладені в установі. Далі, складність буває яка, коли відмовляє спостережна комісія. Спостережна комісія – це також люди, і вони інколи категорично не хочуть погоджувати звільнення засуджених за певні категорії злочинів. Приміром, от я була свідком, коли члени спостережної комісії говорили, що ніколи не погодять подання на вбивцю. Але ми маємо пам'ятати, що, по-перше, вони, ці комісії, зобов'язані захищати права засуджених, а не всього суспільства. А по-друге, закон не обмежує саме, які злочини можуть, а які не можуть бути звільнені достроково.
У цьому випадку є два шляхи. Один довгий, можна оскаржувати рішення спостережної комісії, але навіть якщо суд, це знову з практики, зобов'яже комісію знову розглянути ці матеріали, не факт, що комісія не відмовить, і складається таке замкнуте коло. Тому простіше, знову ж таки, в цих випадках звертатися самостійно до суду. Але пам'ятайте, коли ви пишете подання, ви маєте чітко зазначати, чому ви виправились, чим це може бути підтверджено, чому адміністрація щось не врахувала, і в чому полягає, на вашу думку, і чим доводиться, що вона до вас ставиться упереджено і не хоче застосовуватися умовно-дострокове звільнення. І тут вам допоможе, в тому числі, і безоплатна правова допомога. А як скористатися або звернутися до неї, ми побачимо з вами в наступному навчальному ролику. Сподіваємося, що інформація, надана вам сьогодні, допоможе уникнути тих складнощів, які можуть виникнути при умовно-достроковому звільненні. Пам'ятаймо, що бездоганна поведінка – ваш надійний друг, який зможе привести вас на шлях до волі. Дякуємо за увагу.